ось тут коло пару. Привітання усім. А потім от починям. Тьомочка, гляди, яка у мене форма докторська. Правда пригожая? Не, у що ж я моцно закрутив. А треба, щоб я накрутилась. А давай в больницу погуляем. Я буду доктором, а ты ніби мой пацієнт. Ей, Тьома, я до кого звертаюся? Що? Ніщо, а кажу, ти хворий. Що? А з чого ти взяла? Ти не по-справдному хворий, а тільки, для гульні. Янка, чапіся, а? У мене сьогодні справа куди більш важна, ніж гэта твоя гульня. Добрий вечір, сябри мої. Нестор, привітання. Салют. Привітання, чим займаєтеся? Я машинку свою досконалюю. Будь у мене звишхуткісна модель. О, добрий заняток, молодчина. А ти, Яночка, у доктора гуляєш? Хотіла, тільки не отримлюється. О, чому? Бо лячить нема кого. Тьома хворить відмовляється. Може, ти, Нестор, згодишся? Калі треба, для справи можу і похвореть. Але пропоную усім нам погулять у худкую допомогу. А я вже казав, я не буду хворим і кропом. А водителем звишхуткісної машини хуткої допомоги хочеш бути? Водителем? Як здорово! Тьома, згаджайся! Без твоєї допомоги ніяк не обійстися. Правильно, Яночка, бо від того, як хутка машина доставить урача до місця, залежить не тільки здоров'я хворого, але і його життя. Ну, добре, уговорили. Водителем буду. Тоді починаємо. У диспетчерський пункт поступає телефонний дзвонок. Худка допомога слухає. Приїжджайте, коли ласка, худшей. Я катався на ровері і упав. Руку розогнуть не можу. Супокойтеся, коли ласка. Ваше ім'я, прозвище, кольки вам год? Мое ім'я Нестор. Мне 16 год. Диктуйте адрес. Адрес Макайонка 9. Приїжджайте худшей. Чекайте, худко будем. Добре, дякую. Бригада хуткої допомоги, увага. Бригада хуткої допомоги, увага. На виїзд. На виїзд. Янка, худшей! Бегу! Бегу! Я готова! Поехали! На моей машинке даем чудное мгновение. Приехали! Приехали! Так. Тут все зрозуміло. Закритий перелом. Будем накладати шину. Какую шину? От кола? Да не шину от кола машины, а специальную медицинскую. Ай, а гэта не болюче, доктор? Придется потерпеть. Так, Зразумела. допомога. Ай, добре, що ви у шлемі каталися. Пожадано, каб ва ўсіх велосипедистов яшчэ і спецыяльныя накаленнікі былі. Вось. Тёмочка, а ты откуль все это ведаешь, а? Ну, я ўсё, што датычыцца транспарту, ведаю, а велосипед гэта таксама транспарт. Все готово. Дякую, вялікі, доктор. А нам новий виклик прийшов. Ехать треба. Вядома, хворий ж чекає. На машинці я їм чу. Усіх я хворих полечу. Ай! Ой-ой-ой. На що скардитеся, хворий? Ой, на живот. Так болить, няма моцы трывать. Так, показывайте долоньки. При чим тут долоньки, коли у яго живот болить, не розумію. Вось, коли ласка. Ай-яй-яй, як давно ви руки мили. А что? Бачу, що з милом ви не вельмі сябруєте. Ну, як вам сказать? Діагноз зрозумілий. Інфекція. Мікроби з долонік у ротик, а після у животик трапили. Ой. Так а что робить, доктор? По-перше, запомните, ваш самый надійний лікар – мило. І оно не дає дренним мікробам розповсюджитися. А значить, хвореть мені будете, правильно? Правильно. Дякую, доктор, я буду стараться. А ми їдемо далі. Едем. Привітання, доктор. Привітання. На що скарді
садитесь. На горло. Ага. Ну-ка, откройте рот и скажите «а». А температура якая? О, висока його температура. Ось. Певно, на вулиці без шапки і шаліка гуляли. Ну так, але ж весна, так я і пішов. Запомните, хворий, весна тільки почалася. Сонечко світить, але слабо греє. Вось ви собі ангіну і нагуляли. І що робити будемо? У больницу придется с хворым ехать. Не хочу в больницу. Не хочу. А придеться. Не хочу в больницу. Ой. Як же здорово, що на самой справі ми не хвореємо. І вам ще прижадаємо здоровенькими бить. И про наши парады не забываться. Ну а зараз мультфільм. Відомо. Глядим. Глядім, сябри. Ну а після такого доброго мультфільму час рихтуватися до відпочинку. Ага, пам'ятайте, щабри, тварики і лапки обов'язково миємо з милом. Потом батьков целуем и у ложечки бежим. Доброї ночі, сябри, і цікавих гульнів, і подорожу у снах. Бувайте! Довгий день, теплий день, отплыває за облаки. Синій тень, сонний тень, отползає в кут далекий. Збігли зайки всі в ліси, змовкли птушок голоси, і бусли в гнездо сховали свої довгі носи. Баю-бай, баю-бай, вошеняти закривай. Баю-бай, баю-бай, вошеняти закривай. Покрысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, воченяти закривай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засинай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами